Стати представником нашої країни на міжнародній арені – почесна шана. А коли це ще й в морській галузі – вдвічі приємніше. Міжнародна морська організація назвала ім'я призначеного амбасадором доброї волі ІМО. Ним став перший заступник голови профспілки робітників морського транспорту України Олег Григорюк. Варто відзначити, що морський посол доброї волі ІМО відповідає за сприяння прискоренню зростання морської індустрії на основі інновацій, стійкості і співпраці як найважливішого компонента світової економіки. Морські посли заохочують участь людей, особливо молодих, в морській справі. Олег Григорюк зізнається, на новій посаді справ чимало, адже морський посол доброї волі повинен сприяти вдосконаленню морської індустрії на основі інновацій, приведенню до ладу національного законодавства, аби воно було більш лояльним до моряків, ну і, звичайно ж, популяризувати серед молоді морські професії. Моя основная задача – это популяризация морской профессии среди тех категорий, которые еще не знают о том, что такое море. Ну, скажем, наши приморские регионы, да, прекрасно осведомлены о том, что такое море, что такое моряки. Да, у всех есть, все семьи у нас морские в Одесском регионе, Херсон, Николаев, Измаил. Там никому об этом рассказывать не нужно. Но есть еще и вся наша большая Украина, где об этом знают очень мало, и в наших планах выйти несколько за рамки наших приморских регионов. Олег Григорюк каже, як би дивно не звучало, однак чимало людей не усвідомлені про таку перспективну професію. Тож у планах донести широкому колу, що професія моряка складна, проте дуже цікава, захоплююча та прибуткова. А завдяки зв'язкам із Морською федерацією профспілок України поставлені цілі можна буде швидше реалізувати. Свою роботу нинішню в профсоюзі я абсолютно не відділяю від роботи послом, потому что цели и задачи у нас одинаковые, и наш профсоюз давно работает с молодежью, давно работает с кадетами, с курсантами. Все они практически учебные заведения, которые в Украине готовят морских специалистов, являются членами нашего профсоюза. То есть для нас это достаточно органично. Робота вже йде повним ходом. Так, нещодавно відбулась зустріч із курсантами 3-го курсу судноводійного факультету Одеської морської академії. У всіх морських навчальних закладах нашої країни навчаються біля 13,5 тисяч курсантів. Це значна кількість молодих спеціалістів, які щороку поповнюють ряди на суднах. Це нові кадри світового морського бізнесу. Будучи послом, это дает дополнительные возможности, какой-то авторитет для того, чтобы обращаться уже и с этой стороны к судовладельцам, попытаться привлечь их на наш рынок, работать с украинскими моряками, ну и пытаться создавать для них условия, при которых им будет комфортно находиться в Украине, работать в Украине и работать с украинцами. Наразі стратегічні партнери України у морському транспорті – Японія, Німеччина, Норвегія, Сінгапур. У планах налагодити комунікацію із Грецією, Італією та Гонконгом, які мають значний потенціал. Завдяки цьому вдасться збільшити кількість робочих місць достойного рівня для українських моряків. Морський посол запевняє, це все питання часу, адже сам безпосередньо знає роботу зсередини. Я был помощником капитана, мой дед был старшим механиком, отец старший механик, брат старший помощник, и я был помощником. Кажуть, жінка на кораблі – біди не минути. У світі представниці прекрасної статі працюють абсолютно на різних типах суден і непогано виконують свої обов'язки. На сьогодні в нашій країні відсоток жінок на судні низький. Хоча починаючи із 2000-х років, цей тренд поступово почав набирати обертів. Мы поддерживаем тренд равенства гендерного и, безусловно, привлекаем женщин к работе, к учебе в морских учебных заведениях. Да, пока что у нас есть еще стереотипы, есть еще некое предупреждение в этом вопросе. Ну, будем его ломать, будем объяснять, что как это работает в мире. Все уже давно придумано и налажено, нам просто нужно быть более открытыми. Говорити про недобір у вузах морського напрямку не варто. Хоч і кожна спеціальність приваблює по-своєму. Проте менш приваблює молодь професія електромеханіка. Команда морського амбасадора вже шукає шляхи вирішення цієї проблеми. Морський сектор – великий простір для особистого розвитку. Тож надіємось, що нараду із 33 міжнародними амбасадорами ІМО Олегу Григорюку вдасться показати Україну як країну, що відіграє вагому роль у світовому судноплавстві. Адже наш потенціал по-справжньому великий.